ми не просто летимо на зйомку літаком, ми орендуємо цей літак спеціально для зйомки. Такий собі чартер. Хоча, як чартер? Їдеш в Житомир, просиш товариша літака. І летиш. Все сам. Все сам. Від гвинта! Житомирські поля, Вінницькі ставки і от уже під крилами Хмельниччина. Диспетчер попереджає, поблизу обласного центру працює військова авіація, тому маршрут прокладаю південніше. Трохи згодом з'являється Дністер, який поважно несе свою скаламучену воду, і он уже й гори – Коломийський аеродром. Літак пролетів 400 кілометрів і спалив 38 літрів бензину. Цими днями у місцевого диспетчера більше роботи, ніж у його колег з Борисполя. Літаки прилітають і вилітають. Ось прибуває цілий загін з Житомира. Три вертольота, чотири самоліти. Ну, це праздник, який вже утвердився в Україні. Всі летять. Всі летять переважно у гори. Оскар Майк, повторіть ваш маршрут. Менш досвідчених пілотів у Карпати виводить місцевий ас Ігор Тарбанюк. Це його горе. Він тут знає кожну полонину. Перед польотом – детальний інструктаж. Я вже сьогодні один виконав такий польот, взяв за собою 4 борта і гуськом виконав польот, показав, де можна, з якої сторони заходити на яку гору, з наветреної, в яким образом робити отворот, на якій висоті проходити. Це гора Піп-Іван і його знаменита обсерваторія. За кілька хвилин польоту і вже говерла. Для тих, хто зійшов на найвищу точку України, бонус від пілота – круті віражі та легенька бочка. Масштаби повені на Прикарпатті, яка пройшла нещодавно, можна оцінити лише пройшовши по руслу прута. Ще 2 тижні тому сотні гектарів цієї долини були під водою. Такі маршрути для пілотів з рівнинної України – ціла школа. Так, звісно, це все зовсім по-другому відношення до самоліту і відношення до плануванню. Маса удовольствия. Ну і будемо вчитися ж, да? Хотім так літати. А цей поліс спочатку взагалі без будь-якого екстриму. Старенький Ан-2 за півгодини вишкребується на 3 кілометри. А от уже екстрим. Парашутисти каменем летять вниз. Свої парашути вони розкриють, пролетівши 2 кілометри у вільному падінні. Це був третій. Набридло, це стрибаєте. О, блін, та ми від жари спасаємося, нам набридло в жарі сидіти. Там наверху дуже комфортно. У повітрі вони рятуються від спеки, від нудьги і від поганих доріг та високих штрафів. Там у небі поки що жоден поліцейський за швидкість не покарає. Олександр Загородний, Спецкор 2+2.